Кір атакує. Близько сотні жителів Дніпропетровщини підхопили небезпечний вірус. І це менше, ніж за місяць. Кількість хворих в Україні отут сягне 10 тисяч. В уряді вже заговорили про оголошення епідемії. Як розпізнати хворобу та захиститися, у темі дня розкаже Всеволод Прокоф'єв. Боїшся? Боїшся? Із гарним настроєм та досі на лікарняному. Інна із однорічним сином місяць як одужали від кору. Дівчина згадує, щойно в маленького Платона підскочила температура, негайно викликала лікарів. Та розпізнати хворобу ті змогли не одразу. Просто у вас лізуть зуби. Потім нам поставили діагноз, у вас ентеровірус. Коли я дивлю, що у мене дитина в такому стані, це ми ще вдома були, я знову визиваю скору, це вже була третя чи четверта скора. Нам врачі говорять, що предположительно це корь, їдьте в інфекційну лікарню. Туди ми приїхали, нас посмотрел дежурний врач і відправив назад. Відрізнити перші симптоми кору від інших вірусів непросто. Температура під 40, червоні очі та кашель. Так кір дає про себе знати у перші дні хвороби. Потім з'являються ледь помітні висипання у роті і лише згодом пухирці вкривають обличчя, руки та тулуб. Якщо вчасно не звернутись до лікаря, наслідки можуть бути фатальними. Кір спричиняє бронхіт, запалення легенів, хвороби печінки та навіть запалення мозку. Торік від ускладнень померли 16 українців. Уже цьогоріч на кір захворіли 98 жителів Дніпропетровщини. Інфекція швидко поширюється. Заразність при цьому захворюванні складає 100%. Тобто, якщо люди не боліли, проконтактували больним з корю, то цей чоловік обов'язково заболіє. А от спосіб захиститися тільки один. Дніпрянка Наталія привела на укол 9-річного сина. Каже, вакцинацію за календарем пропустили, тож тепер надолужують. Прививка є прививка, дитину треба якось захищати. Нас в нашому віці теж прививали, і це захищає організм. Це жива вакцина, вона безпечна. Є реакція на прививку, яка в 10% може бути у дитину. Це в виді підйому температури на 7 по 21 день. Є противопоказання. Показания к прививке, если у ребенка острое вирусное заболевание или обострение хронических заболеваний. От тільки сумлінно до щеплень ставляться не всі, підрахували в обласному департаменті охорони здоров'я. На сьогодні вот среди детского населения это все возраста от года до 18 лет, ну минус те, которые в год и в 6, вот их 2831 ребенок. Они не привиты по календарю. Среди взрослого мы эту статистику никто посчитать не может. Это уже на утку. Чиновники переконують, вакцинами забезпечили усі амбулаторії Дніпропетровщини. Безкоштовно у поліклініках щеплюють дітей, студентів, дорослих, котрі контактували із хворими, а також медиків, вчителів та військових. Решта придбати вакцину можуть в аптеках. Деталі перевірили, чи легко знайти препарат у Дніпрі. Обійшли десяток аптек у центрі міста. Половина вакциною не торгують взагалі. У двох її наразі немає. А скажіть, будь ласка, від корі вакцина у вас є? Ще раз? Від корі вакцина? Ні. А буває взагалі? Іноді дуже рідко. Ще втрьох нам порадили замовити препарат телефоном чи онлайн. Ви можете на гарячу лінію обратитися і зробити заказ. У січні від кору померли 5 українців. Захворіли понад 8,5 тисяч. Днями в уряді вирішать, чи оголошувати епідемію. Всеволод Прокоф'єв, Олександр Довгань, Євген Лопатніченко та Віктор Степанов. Деталі.